Посилення карантину, статистика, злочинність та сільське господарство. Життя триває, українці призвичаються до карантину, а уряд вводить більш жорсткі обмеження. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Авгієві стайні, лікарня, що прославилася, медичні питання та розподіл коштів. Хто відповідатиме? Ринок землі, перспективи бойовиків, завершення ремонту. Мукачево сільце ремонтують. Навчаємось дистанційно, діти в нових умовах. Переливання крові допоможе собі сам. Також сьогодні про законодавчі нововведення, ініціативи уряду, статистику на Закарпатті, ріст цін, ріст злочинності та про інші події життя області, про які говорили протягом тижня. Уряд посилив заходи попередження розповсюдження коронавірусної хвороби. На державному кордоні залишається працювати 21 пункт. Обов'язкова обсервація для всіх осіб, які перетинають державний кордон. Виключення для працівників дипломатичних представництв. До 24 квітня заборонено з 6 квітня перебування в громадських місцях без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Зокрема, респіратора або захисної маски, в тому числі виготовлених самостійно. З 6 квітня переміщення групою осіб більш ніж на 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводження осіб, які не досягли 14 років батьками. Перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 14 років без супроводу батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів тощо. Заборонено на відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та випадку службової необхідності. Заборонене відвідування спортивних та дитячих майданчиків, проведення всіх масових заходів. Не можна буде знаходитись на вулицях без документів, що підтверджують особу, підтверджують громадянство України чи її спеціальний статус. Не можна буде і самовільно залишати місця обсервації та ізоляції. Такі заходи є вимушеними, вони дозволять більш ефективно боротись з розповсюдженням COVID-19 та посилити контроль за дотриманням всіх правил карантину. І вже найближчим часом будуть знову перекриті та обмежувальні суворі заходи на пунктах пропуску. Чим загрожує Закарпаттю питання обсервації, дивіться далі. Народний депутат Василь Петьовка звернувся до прем'єра Шмигаля не допустити створення на території Закарпаття складної ситуації, що може призвести до погіршення епідемічного та економічного стану області. У зверненні йдеться. На минулому засіданні уряду запропоновано відповідні зміни про запобігання поширенню коронавірусу. Зокрема, стурбованість викликають заяви уряду про необхідність, починаючи із початку доби 7 квітня цього року, суттєво обмежити рух транспорту на українській ділянці кордону, проведені обсервації громадян України, котрі повертатимуться із-за кордону. Наявною інформацією, пропуск громадян буде здійснюватися виключно на автотранспорті та суто через визначені автомобільні пункти пропуску, яких планується визначити в кількості 6 пунктів пропуску. Новоприбулих із-за кордону громадян України планують направляти на примусову обсервацію у місця, що визначені та підготовлені обласними державними адміністраціями. Імовірна кількість осіб, котрі перетинатимуть кордон на Закарпатті у передсвяткові дні, складатиме 5-6 тисяч осіб за добу. У той же час Закарпатська область не володіє ресурсами, щоб на власній території забезпечити обсервацію громадян України, які перетинатимуть кордон у нашій області. Відсутні також обладнані приміщення для прийому та розміщення. Окрім цього, високою є ймовірність неспроможності медичними закладами краю надавати їм всю необхідну медичну допомогу, а у разі виявлення випадків порушення режиму самоізоляції на небезпеку зараження вірусною інфекцією наражаються інші мешканці нашого краю, що у свою чергу може призвести до спалаху епідемічної ситуації у всьому регіоні. Народний депутат Василь Петьовка звертається до прем'єра удосконалити механізм протидії викликам пандемії коронавірусної інфекції в Закарпатській області і забезпечити обласну держадміністрацію бюджетними коштами задля безперебійного функціонування транспорту від державного кордону України до місць постійного проживання громадян, котрі повертатимуться із-за кордону. Кабінет міністрів планує обмежити час для перебування людей на вулиці під час карантину. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Іншого шляху просто не існує. Буде обмежене пересування людей щодо часу перебування на вулиці. Будуть закриті всі спортивні майданчики, сквери, заборонені всі масові та будь-які інші події. Також це буде стосуватись того, що не можна буде пересуватись навіть по двох. Обмежувальні заходи спрямовані на запобігання поширенню коронавірусу в Україні. Триватимуть вони щонайменше до кінця квітня. Ну а за словами прем'єр-міністра, якщо буде зафіксовано динаміку знижування захворюваності, то в кінці квітня ми вже зможемо почати поступове послаблення карантинних заходів.
Ну а тим часом на Закарпатті офіційна статистика аж ніяк не тішить. Рівень захворюваності росте. Станом на суботу картина виглядає наступним чином. Хочу повідомити, що Закарпатський лабораторний центр вчора ввечері був верифікований київською лабораторією. І тепер ми не будемо відправляти тести на Київ, а рішення буде прийматися в нас лабораторією відносно тестування ПЛР. І зразу ця інформація буде висвітлюватися на сайті МОЗ. Значить, вся наступна інформація стосовно кількості захворювань по Закарпатті буде відображатися на сайті МОЗ і оновлюватися буде два рази в день – в 10 годин і в 22 години кожного дня. Тому всю цю інформацію на майбутнє користуйтеся офіційним сайтом МОЗ. Ті, які знаходяться на сьогодні там на лікуванні, стан їх задовільний, вони не мають загрози життя і вони отримують всі медикаменти. Контактні особи людей, які знаходяться в обласній інфекційній лікарні і коло їх спілкування, дообстежуються епідеміологами, а також сімейним лікарем. А президент Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби, який парламент ухвалив 30 березня. Закон, зокрема, передбачає доплату в розмірі до 300% заробітної плати медикам та іншим працівникам, задіяним у лікуванні хворих на COVID-19. А працівникам соціального захисту населення, які надають послуги громадянам, котрі перебувають вдома, до 100% заробітної плати. Крім того, уряд отримує право на період карантину встановлювати граничні ціни на товари протиепідемічного призначення та соціально значущі товари. Закон також передбачає, що операції з увезення в Україну ліків, медичних виробів та обладнання для протидії COVID-19 та їхнє постачання звільняється від сплати ПДВ. Закон дасть змогу також вирішити питання з забезпеченням антисептиками, встановлено нульовий акциз та спрощено адмінпроцедури виробництва і закупівель спирту для дезінфекторів. Документом передбачено й виплату допомоги з часткового безробіття працівникам малих та середніх підприємств, для яких будуть збережені робочі місця під час карантину. Окрім того, спрощується оформлення дистанційної роботи, працівники мають право розподіляти робочий час на свій розсуд, а виконання дистанційної роботи не призводить до будь-яких обмежень трудових прав чи зменшення зарплати. Всі соціальні виплати на період карантину будуть продовжені автоматично. Громадянам не потрібно наражати себе на небезпеку та з'являтись до відповідних установ. 153 мільйони гривень виділили з обласного бюджету на заходи протидії епідемії коронавірусу в Закарпатті на позачерговій сесії обласної ради 18 березня. Процедури закупівель на необхідне обладнання і засоби захисту уряд спростив ще 17 числа. Одразу закумулювати їх нема. Одразу є біля 45-50 мільйонів гривень, які ми можемо використати для забезпечення лікарень, для забезпечення апаратів, для забезпечення засобів захисту, для забезпечення працівників поліції, для забезпечення працівників пожежної служби, надзвичайних ситуацій, і інших, хто буде дотичний до того. Бюджетна та медична комісії погодили використання 4 мільйонів гривень на службу захисту населення, яке не відноситься до сфери охорони здоров'я, і майже 30 мільйонів на потреби медицини. В ефірі нашому каналу голова обласної ради заявив, що станом на початок квітня використано всього 400 тисяч гривень із 4 мільйонів. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації тільки сформувало потреби і розмістило на Прозоро у спрощеному порядку потребу. Надзвичайно турбує весь депутатський корпус те, що воно здійснюється дуже повільно, тому що ми втрачаємо час. Крім того, 10 мільйонів було виділено ще й з резервного фонду. Була внесена пропозиція голові обласної адміністрації направити ці кошти на закупівлю необхідних засобів захисту для медиків у районах. Ці лікарні в першу чергу повинні бути, на них направлені тести для тестування, швидкі тести від коронавіруса. Туди мають бути направлені всі засоби індивідуального захисту лікарів. І також маємо направити туди високотехнологічне обладнання. Саме основне, яке зараз є, це є штучна вентиляція легень, так і коротка назва ШВЛ. І чекаємо, чому Департамент охорони здоров'я затягує із ситуацією. І ви бачили у соцмережах, як депутати Закарпатської обласної ради ставлять питання, чому ми на сьогоднішній день закуповуємо
апарати штучної вентиляції легенів експертного рівня. Ставимо термін доставки 3 місяці, коли пандемія вже пройде. Для чого це робити? І купувати їх 6 штук за кожен по 2 мільйони, коли за 12 мільйонів можна купити 45-50 апаратів штучної вентиляції легенів для того, щоб дати максимальну кількість середнього класу, не експертного, а високого або середнього класу. Тож, кому потрібен апарат швидкої вентиляції легень екстра-класу через 3 місяці, коли епідемія вже, очевидно, піде на спад, за прикладом Китаю? Депутати обласної ради адресували це питання Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Відповідь Департаменту охорони здоров'я – це така, що на цих експертного рівня людина може знаходитися довго під цим апаратом штучної вентиляції легенів. Але в нас не буде часу довго тримати одну людину. Ми допоможемо 6 людям. Президент говорить про те, забудьте про ВІП обслуговування пацієнтів. Дайте максимально кількість людям допомогу. Основній масі людей 3-4 години, їм стає легше, їх знімають, ставлять інший. Тобто нам треба максимально збільшити. І питання депутатського корпусу стоїть до того, чому, коли держава визначає вартість і клас, які надходять у Закарпатську область апаратів штучної вентиляції легенів, максимум середній клас, то нам треба зараз закуповувати експертний, коли б ми могли взяти і допомогти набагато більше людям. Такі от питання без відповідей. Сподіваємось почути їх вже найближчим часом у інтерв'ю ВО голови Закарпатської облдержадміністрації, тож незабаром на нашому каналі, як власне і про стан медичних закладів. Про один з них – Цвіль, Іржа та Пліснява. Днями мережу облетіли резонансні світлини стану пральні Хуцької центральної районної лікарні. Чому пральню здавали в оренду? Хто орендував? Чому довели до такого стану? Та хто тепер змушений розгрібати ось ці авгієві стайні? Спробували розібратись наші журналісти. Останні кілька днів Хуцька ЦРЛ у всіх на вустах. Українці активно обговорюють опубліковані в мережі резонансні світлини пральні лікарні, її відверто моторошний стан. Тож і ми поїхали дізнаватись причини такого стану пральні медзакладу. Але спочатку поцікавились, що думають про умови в Хуцькій лікарні місцеві жителі. Інфекційне відділення, в якому воно стані? По крайній мірі, бо я з Тячівського району, по крайній мірі Хуцька лікарня краще, ніж Тячівська. Треба ремонт, много кое-чого треба. Так, да, дуже чудово. Чудово? Чудово, так. Да. Що саме, ремонт? Я вчора виписався, і ще на виграння зараз іду. Чудово дуже. Я думаю, влада повинна змінювати. Керівництво лікарні, якщо не виділили кошти, вони нічого не можуть зробити з тим. Світлини у мережу опублікували з ініціативи новопризначеного директора лікарні Михайла Пристає. Він першим розмістив цей пост у мережі ще 25 березня. Будучи на посаді всього 2 тижні, чоловік вже зрозумів, що роботи тут не початий край. Розповідає, пообіцяв керувати відкрито і прозоро, тому й виставив фото. Аби показати реальний стан речей та привернути увагу меценатів та влади, бодай до однієї проблеми, яку тут не вирішували роками. Показав всі сторони, як би то сказати, негативні у інфраструктурі. Тобто погрішності, які є. Я думаю, пральня – це лише частина. Є проблема так само і з інфекційним відділенням. Також є питання і по половому відділенню. Є свої погрішності, є багато проблем з кришою, з внутрішньою інфраструктурою. Пральню у Хуцькій районній лікарні певний час орендувала приватна підприємиця Валентина Акар. З власних джерел нам стало відомо, що ця жінка є у близьких родинних стосунках з уже колишнім керівником медичного закладу. У 2017 році угода була розірвана, але обладнання в СЕР залишилось у власності лікарні. Підприємиця його подарувала. Про стан обладнання говорити не доводиться. Тобто пральня продовжувала функціонувати. Чому ж за приміщенням не доглядали і не ремонтували його? Ми вирішили спитати у колишнього головного лікаря Хуцької ЦРЛ, який був на посаді до червня 2019-го. Коштів на капітальні видатки останні 5 років не виділялися взагалі. Подорожчання енергоносіїв, незначне підняття, але воно тягло за собою мільйони заробітної плати. Кожний рік вона там трошки додавалася по 10-12%, піднімали зарплату і так далі. На капітальні видатки взагалі коштів не було. 1-2 рази у році ми робили поточний ремонт. Побілка, покраска, покраска обладнання, покраска приміщень і таке інше. Ми це робили. То агресивне середовище, там пари, хлорні розчини.
Також пан Володимир підкреслив, що ремонт пральні не був пріоритетним завданням, адже на порядку денному завжди стояло чимало інших проблемних питань: ремонт інфекційного відділення, приймального, фтизіатричного, інтервенційної кардіології. І звичайно, що не до пральні було. Там, якщо зламалося, пішли наші там підкрутили, пішли підкрасили, пішли підбілили. Бачачи на власні очі стан пральні, здається, що там ремонт не проводили десятиліттями. Чому на цю проблему ніхто не звертав уваги? Адже це приміщення лікувального закладу, і воно має відповідати санітарно-гігієнічним нормам та техніці безпеки. Про яку стерильність можна говорити, коли білизну перуть у суцільній іржі? А про умови праці для медперсоналу взагалі нічого сказати. В будь-якому разі треба з'ясовувати, чия недбалість стала наслідком цього резонансу. Якщо чесно, не можна зараз визначити на 100%, хто винуватий у цій проблемі, яка тут сталася. Я думаю, що це все можна буде зробити лише через фінансово-господарський аудит, який обов'язково буде проведений. До слова, ідея пана Михайла опублікувати світлини пральні виправдала його очікування. Представники влади виділили кошти на ремонт, і він вже розпочався. Першими, хто зголосилися нам допомогти, це був Валерій Лунченко, народний депутат України від нашого округу. Також депутат обласної ради Мирослав Золтанович Білецький. Вони перші виділили 1 000 000 гривень матеріальної допомоги, грошової допомоги. За ці кошти ми розпочали дійсно тут і ремонт пральні. Також підключився до допомоги депутат обласної ради Василь Іванович Губаль. Буквально вчора мені перезвонив і передав на нашу лікарню 200 тисяч гривень. Підрядники, які працюють, мене запевнили, що до кінця квітня ми будемо мати нову пральню з новим обладнанням. Плюс ще будуть закуплені, мене запевнили, меценати будуть закуплені сушки. Тож сподіватимемося, що стан цієї пральні – це найжахливіше, що могло статися або коли-небудь трапиться з Хуцькою районною лікарнею. І нове керівництво сприятиме її процвітанню, адже, за словами пана Михайла, серед найближчих цілей – покращення матеріально-технічної бази закладу, зокрема реконструкція приймального відділення під екстрену медичну допомогу, інфекційного та пологового, покращення кадрової політики, подальша співпраця з меценатами та залучення грантових організацій. Ну і в першу чергу вирішення нагальних питань, зважаючи на поширення епідемії коронавірусу. Чи були у лікарні і подальші зловживання? Це новий керівник закладу наразі з'ясовує і вже найближчим часом поділиться широким загалом. Чимало медичних закладів в області потребують реконструкції та облаштування умов для нормального функціонування. Медики кажуть, хотілося б, аби вищі обласні чиновники просто пройшлися медзакладами і з'ясували першочергові потреби, як, до прикладу, це роблять в інших областях. Тож, які тут потреби? Що каже керівник Тячівської районної лікарні про першочергові необхідності? Дивіться далі. В умовах пандемії коронавірусу головним завданням кожного медичного закладу є готовність прийняти потенційного хворого і надати якісну допомогу із задіянням необхідного обладнання. Та реформу ніхто не відміняв, зокрема, екстреної медицини. Про кроки в цьому напрямку ми поспілкувалися з директором КНП «Тячівська районна лікарня». Керівник розповів, що вже формується проектно-кошторисна документація, яка до 15 квітня має бути подана на експертизу. Після проведеної експертизи, експертиза десь буде тривати числа до 25 травня, відповідно, при позитивному висновку ми маємо оголосити тендер і розпочати будівельні роботи, тобто капітальний ремонт з перепланування приміщень під то обладнання, яке буде видано. Приймальне і діагностичне відділення Тячівської районної лікарні буде реконструюватися в екстрену медичну допомогу. Однак виникли труднощі. Одне із приміщень будівлі, яке підпадає під перепланування, здається в оренду підприємцю. Чуть-чуть складна ситуація у нас склалася, тому що управління майном у 2013 році було заключено договір оренди з ТОВ «Гемомедіка Тячів». Дія цього договору до 23-го року. Відповідно, ми звернулися до власника управління майном районної ради з листом, щоб вирішити дане питання і запропонувати ТОВ «Медіка» альтернативне приміщення. Опісля втілення реформи в інфраструктурну реальність лікарня перейде в режим роботи 7 днів на тиждень 24 години на добу, аби надавати цілодобову невідкладну допомогу. Для цього ми готуємо і кадри. Зараз проходять лікарі, 5 чоловік проходять курси спеціалізації по невідкладних станах, тому що в них цих курсів спеціалізації не було. Це трьохмісячні курси, які мають.
Що стосується кадрового забезпечення цього, значить, у нас не виникає зараз проблем, тому що у нас є підготовлені фахівці і по МРТ, і по КТ, які мають курси спеціалізації, можуть приступати до цієї роботи. Окрім реконструкції екстреної медицини, є ряд інших питань у Тячівській районній лікарні, які потребують вирішення. Я живу біля лікарні, лицом лікарні. Стан катастрофічний, я так вважаю. Що саме? Мабуть, умови. Умови. Ну, лікарі на місці, я не за лікарів не дай Бог. Які слова на умови, я думаю, треба ще попрацювати. Хотіло б кращого чогось, якби наша влада щось, ну, влада зверху. А так самотужки не вистачає багато що. Керівник підтверджує, проблеми в лікарні справді є. Зокрема, ремонту потребує акушерсько-гінекологічний корпус та інфекційне відділення, на яке вже виготовлена проектно-кошторисна документація. Воно на сьогодні не відповідає тим нормам, навіть при коронавірусі, який є, там немає жодної боксованої палати. Проєкт цей для будівництва інфекційного відділення, реконструкції, практично реконструкції, є його кошторисна вартість 20 мільйонів. Ми свою заявку подали в адміністрацію, відповідно, і в районну раду щодо по можливості виділення таких коштів. Я думаю, що цей коронавірус коли пройде, і можна буде зробити там реконструкцію даного відділення. Тож планів цілей і завдань багато, однак нема фінансування. Та й такі суми, які потребує Тячівська районна лікарня, майже неможливо отримати з місцевого чи районного бюджету. Потрібна допомога від держави. Та ці питання вирішуватимуться поступово. Перше на порядку денному – боротьба з COVID-19. 30 березня Верховна Рада України тричі збиралась на позачергове засідання. Під час засідань нардепи після розгляду кадрових питань, призначення двох міністрів та ухвалення за основу банківського законопроекту продовжили розгляд поправок до законопроекту про відкриття ринку землі. За нього проголосувало 259 народних депутатів. Цей закон набуде чинності від 1 липня 2021 року. Документом встановили такі запобіжники. Реформа не запускається одразу ж під час кризи, а набуває чинності з 1 липня 2021. Державні та комунальні землі сільськогосподарського призначення не продаються. До 2023 року землю можуть купувати лише фізичні особи, українці, не більше 100 гектарів в одні руки. Ну а чи продавати землю іноземцям, вирішить народ на референдумі. Продаж землі росіянам заборонений за будь-яких умов. Ділянки у 50-кілометровій прикордонній зоні не продаються. Юридичні особи українці зможуть купувати землю лише з 2023 року по 10 тисяч гектарів в одні руки. Банки не купуватимуть, а лише братимуть землю в заставу. Додається, що держава виділить 4 мільярди гривень з бюджету на здешевлення кредитів для аграріїв, компенсацію вартості придбання сільгосптехніки та розвиток фермерських господарств. Наразі в Україні 7 мільйонів громадян володіють паями, це приблизно 3/4 сільгоспземель країни. Як сприйняли Закарпатці, особливо власники паїв та фермери? Такі перспективи дізнавалась Ірина Ковальчук. Майже перші ночі 31 березня Верховна Рада ухвалила закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Мораторій на продаж аграрної землі, який діє в Україні, скасовано. Його дія припиниться 1 липня 2021 року. Відтак вільний ринок в країні запрацює. Чули про цю новину і закарпатці. У мене є теж пай свій, маю. Навіть два маю паї. Ну, та я поки сам і справляюся з тим. Я поки що справляюсь з тими гектарами, що я маю. А так, другого я не знаю, хто. Може ту землю обробити або не може. 50 гривень одна сотина теперіка. Розумієте, то велике, то затрати великі. Я думаю, то позитивно. Ні, я не маю паїв, землю купити. Коротше, звісно, земля має бути товаром, в кінці кінців, але то ж треба по-людськи робити, по-чесному. Одну сторону добре, що можеш купити, але на другу – ні. То все одно то буде купити, хто має трактори, має, що землю може зробити. Ну, фермери то можуть, а так інших людей – ні. Закарпатські фермери кажуть, з одного боку, так, земля має бути товаром, ринок землі – вільним. Ну, основні постулати – це те, що, в принципі, перший рік можна буде купити до 100 гектарів землі в одні руки. Значить, право покупки землі на даному етапі мають лише приватні особи, громадяни України. Державна і комунальна земля поки що не буде продаватися до 2024 року.
І право купляти юридичні особи теж будуть лише пізніше 24-го року. Громадяни України і засновники фірм, які іноземці, вони не мають права покупки землі. Тобто це питання буде, чи будуть куплятися, ні, має вирішити на всеукраїнському референдумі. Чи можуть іноземці купляти, чи не можуть іноземці купляти. Приймали ж закон під час надзвичайної ситуації. Це викликає кілька питань. Але ще він вже прийнятий, то держава мала б йти наслідуючий крок. Вона би мала дати, в принципі, цим людям, які є, якісь там такі безпроцентні кредити на те, щоб вони могли собі виготовити цей земельний акт і, в принципі, купити якусь техніку для обробітку. Ну, я думаю, що навряд чи держава піде на це, тому що, ви знаєте, яка ситуація в нас у державі економічна. Тобто є дві сторони завжди медалі. І перша позитивна сторона – це те, що пайовики, які мають у власності земельні ділянки, можуть їх продати. Та закарпатці побоюються, що з землею буде так, як у 90-х роках, з ваучерами та приватизацією підприємств. Ви знаєте, що зараз у нас у державі пандемія коронавірусу, і це величезна проблема. Значить, через 2-3 місяці, напевно, 60% людей не будуть мати що їсти. То, що він прийнятий іменно у цей час, коли зубожіння населення, то він ці люди, які мають свої паї, вони не зможуть їх обробляти, не мають грошей на харчування, і вони, напевно, за копійки будуть змушені продати свої землі. Фермери, які займаються агровиробництвом, здебільшого орендують землю власників паїв. Згідно закону, мають першочергове право на викуп цих ділянок. Мінімальна ціна не менше нормативної грошової оцінки – до 2030 року. Є побоювання з точки зору того, що зараз, якщо орендодавець наш, але він власник землі, захоче продати цю землю, його не буде влаштовувати оренда, він захоче продати свою землю. Я не буду спроможний на аукціоні викупити чи викупити цю землю. Представники агробізнесу краю вважають, що не маючи відповідних сум, фермери можуть і не скористатися своїм правом на першочерговий викуп землі. Я сприймаю цей закон як введення в цей ринок, ринок української землі, введення посередника між мною, посередник між мною, між фермером, і між кінцевим споживачем продуктів харчування. Варто додати, у Верховній Раді вже зареєстровано кілька проєктів постанов про відміну рішення парламенту про відкриття ринку землі. Тим часом представники країн Великої Сімки привітали Україну з ухваленням цього закону. І у продовження теми Світлана Комлєва спілкувалась з власниками паїв на Мукачівщині. Ось що вони розповіли про відкриття земельного ринку їй. В селі Великі Лучки майже кожен землю вміє обробляти вже з юних літ. Спершу діти допомагають батькам, а згодом і самі починають господарювати. Адже окрім ділянок, що мають біля дому, практично в усіх є ще й свої гектари на полях. Один з таких і пан Юрій. Зараз у власності чоловіка 54 гектари, засаджені кукурудзою, пшеницею та картоплею. Відкриття ринку землі чоловік підтримує. Каже, людина має право сама розпоряджатись своїми гектарами, чи їх обробляти, чи продавати. Додає, як буде здоров'я та гроші, і сам би придбав ще трохи землі. Гектар 100-150. Як буде здоров'я, то перше. Техніку як я можна купити, тому що в мене зараз два трактори, комбайн бачили, то мій. Але треба техніку. Ще техніку, якщо на ці гектари поки що мені не треба техніку. Але якщо я буду більше землі брати, або в оренду, або там як вже поведеться, то треба техніку, а треба кошти. Кошти, то все на своїх, я вам скажу, все на своєму горбу. Єдине, що радить тим, хто землю збирається продавати, не робити це за безцінь, а трохи почекати, поки вона зросте в ціні. Тому що люди мають свою землю, та й прийде на той час, але не в даний момент. Я сам агітую люди, щоб не продавали. Ціна підніметься. Ринок землі створить конкуренцію, каже голова села. Власник ділянки матиме кілька альтернатив, що саме він може зробити зі своїми гектарами. Близько 2200 гектарів обробляють у нас. Це є Агролучки, великої дочірня фірма Всеукраїнського аграрного холдингу. Близько 1000-1500 гектарів обробляються фермерами місцевими, ну, більше колективними господарствами. І, звичайно, самими людьми це десь буде 1000-1500 гектарів так само орієнтовано обробляється самими підсобними господарствами, самими жителями села Лучок. Якщо людині земля не потрібна, він може її продати і відразу отримати певну суму, аніж щороку отримувати невелику орендну плату за неї. Особливо це актуально для людей літніх, хто не в змозі землю обробляти. У нас нерідко є таке, що жиє старші люди за 60-70 років, які все життя працювали у колгоспі. На даний момент земля за ними закріплена. Після їх смерті, якщо не буде
спадкоємця, ну, земля відійде у власність держави. Вона її продати не може, і таким чином вона не має повного доступу до своєї власності. З 2021 року селянин вільно зможе продати землю за кошти, які сам захоче, і використати їх на свій власний розсуд. Також сільський голова додає, з відкриттям ринку землі будуть поповнюватися й бюджети, адже новий законопроект допоможе ліквідувати тіньовий ринок, коли земля обробляється нелегально і за неї не сплачуються податки. Її треба купляти, продавати. Звичайно, за 2-3 роки держава, думаю, що відшліфує, яким чином і як саме має здійснюватися, як має наповнюватися ринок землі, як має наповнюватися банк землі і які мають бути відносини між покупцем і продавцем. Послухаючи думку людей, то у всіх, звичайно, неоднозначне ставлення. Більшість каже, що воно добре, звичайно, що людина може розпоряджатися своєю землею. Трошки є побоювання, що появляться фірми-монополісти. Але якщо встановити чіткі норми і на такому рівні, як закон прийняти і обмеження, які є, то я думаю, звичайно, що це добре. Особисто моя думка, ми якраз вчора мали сесію, яку проводили, ну, з підвищеними заходами безпеки, без посторонніх осіб. Крім, ну, звичайно, депутатів і голови, то вели цю дискусію стосовно землі. Ну, більшість депутатів, звичайно, підтримує продаж. Каже, ну, все дозволить однозначно наповнити бюджети сільських та селищних рад. Від продажу будуть податки здійснюватися, адже на даний момент фактично людина, якщо хоче мати якийсь кусок землі, от так, як я, якщо мені батьки у спадок не лишать її, я її купити не можу. Та головне, за словами місцевих фермерів, що отримують громадяни від цього законопроекту право розпоряджатись приватним майном. Є закон про продажу землі, але немає, що його обов'язково треба виконувати. Маю на увазі, що в примусовому порядку. Ну, воно так. Хочеш – продаєш, не хочеш – не продаєш. На думку людей, з відкриттям ринку кожен клаптик землі буде цінуватись і побачити чагарники на полях вже не вдасться. Ну а питання, кому і за скільки продавати землю, пайовики обіцяють віднестись з усією відповідальністю. Ну і вже за 2 тижні очікують на завершення ремонту ділянки дороги Мукачево-Сільце на трасі Н-09 Мукачево-Рогатин, дороги державного значення, тож вже незабаром вона буде повністю відремонтована, роботи на завершальній стадії. Підрядники дають чималі гарантії і на кілька років, а водії кажуть, в заторах стояти готові, головне, що дорога вже незабаром відповідатиме найбільшим вимогам. Ремонт дороги H09 Мукачево-Рогатин на ділянці Сільце Мукачево на завершальній стадії. За кілька тижнів роботи обіцяють завершити, однак нагадаємо, як все починалось. Автомобільна дорога H09 Мукачево-Рахів-Богородчани, Івано-Франківськ-Рогатин, Бібрка-Львів загальною протяжністю у майже 424 кілометри. Дорога національного значення, однак в межах Закарпаття, а це понад 200 кілометрів, ще донедавна була чи не у найгіршому стані. Ще рік тому цю дорогу важко було назвати проїзною, особливо на ділянці Мукачево-Сільце. Тоді вже було зрозуміло, що дорога в пріоритеті. Це дорога, єдина дорога в Закарпатській області, яка поєднує 6 районів. Фактично, я вважаю, що це дорога, яка має найбільший пріоритет, щодо якої треба здійснювати ремонтні роботи. Це важлива дорога Н-09. Вона з'єднує майже всю Закарпатську область, 6 районів точно. Я думаю, що за 3 місяці, ну, вона буде дороблена до Мукачева. Є певні кошти. Такі депутати, як Лунченко, як Город, як Петьовка, вони взяли за це і на це лобіюють постійно. Ми маємо обсяг фінансування з боку уряду, який позапланово виділив фінансування на цю дорогу в розмірі 220 мільйонів. Також очікуємо і ведемо надалі діалог з Кабінетом міністрів, безпосередньо з прем'єр-міністром, з моїми колегами Робертом Горватом та Василем Петьовкою щодо додаткового виділення коштів ще в розмірі 200 мільйонів. Протягом 2019 року ремонтні роботи тривали. Нагадаємо, як тут тривали роботи протягом року. Попри незручності, адже водіям доводилося стояти в заторах, ніхто не нарікав, кажуть, довгоочікуваний ремонт виправдав сподівання. Суттєво краще. Пора вже давно. Вже років 10 треба було ремонтувати її. Файна дуже. Дуже, дуже порядочні. Це ісключительно. Мені кажеться, що я в Європі. Така була, що я проклинав всю і владу, і всіх людей, і всіх дорожників. А зараз хвалю. Спочатку йде бетон, це вірно.
Ну, у нас є ще перед нами технологія холодного ресайклінгу. Там воно перемелює така машина, просипає цемент з емульсією. Вони смелюють теж определенний слой старого шару асфальту. І ми вже укладуємо наверх наш бетон, який нам видають на заводі. Ми укладуємо під укладчик, виводимо все це в уклонах, такі, які відповідають вимогам ДСТУ. 10 років буде стояти. Зараз ремонт дороги на завершальній стадії. Ця дорога по праву претендує на звання однієї з кращих в Україні. За європейськими стандартами на Закарпатті завершують відновлення траси Мукачево-Рогатин. Вже зовсім скоро водії не будуть змушені стояти в заторах, а долатимуть цей шлях швидко і в комфорті. На даному віді робот я майстер по монтажним роботам. В даний момент ми укладуємо регенеровану смесь. В нее входит состав ШПС-С7, щебнево-песочная смесь из фракции 0,40 с добавкой цемента, битума и, конечно же, воды. Розповів майстер і про технології. Бетонна суміш – гарантована якість. Наступна бригада проводить укладку асфальтобетонних сумішей, після того ще два шари асфальту. Мелкозернистий, там 8 см слой асфальта в плотному. І ще останній основний слой – щільно-мастильний асфальтобетонна суміш. 5 см слоя, виходить. А общий конструктив дороги виходить 13 см асфальтного бетонного смісі і 20 см самого бетонного полотна. Це все лягає на спеціальну основу, яка відповідає всім державним стандартам. Враховують і ґрунт та його болотистість, що є характерною для Закарпаття. На ділянці сільця Мукачево вже почали активно працювати з кінця лютого, адже погода дозволяла. Задіяна тут сучасна техніка, роботи здійснювалися за всіма державними стандартами. І от ми вже на стадії завершення даного участка дороги. Ну, що, мабуть, буквально десь недільки-дві, якщо, звісно, дасть Бог погода, то вже тут буде останній слой асфальту. Майстри кажуть, що гарантують якість роботи, і дорога служитиме довго. З цим учетом, як ми його підготовили, з самого основання, воно буде служити дуже довго. А в основному на основанні фірма дає 8 років гарантії, а на остальне дорожне покриття – 5 років. До кінця тижня тут розпочинають асфальтні роботи. Кажуть, щоб не створювати заторів, працюватимуть і вночі. Сподіваються на сприятливу погоду і те, що вже найближчим часом роботи завершать. Ну, а карантинні заходи і тут несли свої корективи. Працівники підприємства ШБУ-77 їх дотримуються. Та бажають всім залишатися здоровими та насолоджуватися рухом на капітально відремонтованій дорозі. Міряємо температуру. Таких основних заболівань ні в кого немає. Все себе чувствують нормально, стабільно. Слава Богу, щоб воно все і так далі продовжалося, щоб ця вся біда нас пройшла мимо. Міністерство охорони здоров'я дозволило владі на місцях відкрити продуктові ринки. Під час карантину Олена казала суворо дотримуватись певних обмежень, якщо в населенні є проблеми з доступом до харчових продуктів. При здійсненні торгівлі на ринках необхідно дотримуватись наступних умов. Здійснювати торговельну діяльність можуть лише зареєстровані оператори ринку харчових продуктів. На ринку можуть знаходитись не більше одного відвідувача на 20 квадратних метрів торгівельної площі. Відстань між покупцями в чергах має бути не менше, ніж 1,5 метра. Необхідно забезпечити персонал з засобами індивідуального захисту. Для ринків вихідного дня відстань між місцями торгівлі має становити не менше, ніж 3 метри. В перші дні карантину люди масово скуповували речі першої необхідності і харчові продукти, на які поволі збільшувалась ціна. Та якщо ажіотаж на покупки вже спав, то ціни на харчі продовжують рости. Наші журналісти з'ясовували, що саме подорожчало. Наскільки і з чим такий стрибок цін пов'язаний, особливо чому так подорожчали лимони, часник та імбир. Те, що потрібно для підвищення імунітету. Ціни на окремі харчові продукти у Мукачеві суттєво зросли. На які саме та чим це зумовлено? Початком сезону нового врожаю чи все ж з пандемічною ситуацією в країні? Зараз спробуємо з'ясувати.
На час карантину чимало українців були змушені піти у відпустку за власний рахунок, а хтось і взагалі залишився без роботи. Тому для них сьогодні кожна гривня є цінною. Та відверто кажучи, здається, що в цей нелегкий для держави і для кожного її громадянина час все ж знаходяться ті, які ладні на будь-що, аби лише збагатитися. Хтось продає маски, хтось бере шалені гроші лише за перевезення через КПП, користуючись безвихідною ситуацією. Не менш обурливим, зокрема для закарпатців, є і зростання цін на харчові продукти. Ціни все життя дорогі, а що у нас дешевоє? У нас лише людське життя дешевоє, а остальное все дорогоє. Людям виживати треба, кожен крутиться, щось робить, аби прожив. Дорого, звісно, дуже дорого. І для нашого пенсіонного кармана, жеба дуже дорого. Та й не лише для пенсіонерів, для всіх. Але піднялися на такі цукор, гречка, можливо, там ще якісь піднялися ціна. І, а як пояснити, не знаю чому. Від кого то залежить? Хтось грає, можливо, люди думають, що можливо, хтось, який забезпечує ці товари для нас, для Мукачева, для ринку, то якісь певні націнки є. Може, зв'язано з тим, що їм важко їх доставляти, або не знаю, але націнки є, а хто винуватий, не знаю. Так, ціни на харчові продукти і справді зросли. Декотрі подорожчали на 10-15%, а є й такі, що виросли вдвічі. Ми поспілкувалися з продавцями Мукачівського центрального ринку, аби з'ясувати, на що саме виросла ціна та чим, на їхню думку, це зумовлено. На крупу, понад гривню і по дві. Велика різниця не є. Не суттєво. А з чим це пов'язуєте? Як гадаєте? Гадаємо, може, що, напевно, границі закрили і мало ажіотаж люди роблять. Олії в нас взагалі попадали в цінах. Трішки подорожчав цукор, борошно, десь у межах 2 гривень, гречка і деякі більш-менш крупи. І все. А скільки тепер цукор коштує, скільки коштував? Коштував 13-13,50, а тепер 15-16. А з чим пов'язуєте це невеличке таке зростання? Якщо чесно, то точно не знаю, але багато кажуть, що немає постачання. Не завозять, але зато, напевно, що закінчується на складах. Так думаємо. А на такої, так, да, піднімається. Цибуля це дуже підняла, картошка це дуже підняла. Зорієнтуйте, будь ласка, скільки коштувало, скільки тепер коштує цибуля та бабля? Цибуля 25 гривень, картошка 15 гривень, а була по 9, по 10. Була, а цибуля? Цибуля була по 10, по 12. Свіжа капуста, зараз вам скажу, впала ціна, огірки впали ціни на 5 гривень. Тож бачимо, що виросли в ціні продукти, на які є найбільший попит – цукор, борошно, гречка, картопля, цибуля. Водночас овочі нового врожаю дешевшають. Шалений стрибок цін спостерігається і на продукти для профілактики захворювань та вітаміни. Імбір і чеснок, які є зараз при коронавірусі самими важливими компонентами. Скажіть, будь ласка, чи суттєво зросли? Наскільки, наприклад, на лимон? Скільки він коштував? Скільки тепер? Лимон коштував 50 гривень, зараз коштує 100 гривень. Імбір коштував 150, 160, 180, зараз 300 гривень. Чеснок коштує 200 гривень кілограм. Це пов'язано з коронавірусом. Чому пов'язано з коронавірусом? Було, що все буде закриватися, просто не було заказано в тій чи іншій мірі стільки товару, скільки потрібно для споживання. Зато зараз нема на оптових складах достатньої кількості цього іменно товару, зато він і пішов в попит. Не, у нас поки що не подорожав ціна, у нас ціна держимо, стабільні, постійні, однакові ціна, у нас ще не подорожав. Ну, у нас, ну, так, як долар. У місцевій мережі супермаркетів, за словами керуючої, зростання цін на так званий борщовий набір не було. Переважно стабільною є ціна на крупи і фрукти. Окрім, знову ж таки, вітамінів. Лимон та імбир тут також суттєво подорожчав. Зараз поставка у нас подорожчала, лимон не наш продукт, він завозний продукт, так що зараз лимон у нас по 95-50, раніше був по 70, по 68, ну а чим далі, ну буквально за 4 дні піднялася ціна від постачальника. Думаю, що більше все з доставкою самого товару. Як вітамінки, але не вистачає нам, не вистачає цих коштів, взагалі імбір. Брали ми, тепер 359. І з коронавірусом, а з чим? Беремо, так. Да, починає від морковки, лімону, грейпфрут, дуже добре. Ну, таке все. Останній час чи помітили, чи зросли ціни, чи ні? Так. Сильно? Ну, тут не дуже, а там я був у другому магазині, там набагато дорожче.
Тож, що є причиною зростання цін на продукти? Звичайно, з чіткої відповіді ми не отримали. Лише припущення. Можливо, причиною цього є ріст долара, а разом з цим і підвищення закупочних цін. Можливо, ціни зростають через нестачу продовольчих товарів на складах, чи через фактичне закриття імпорту. А може, просто прийшов весняний сезон? Чи все ж це чергова спроба заробити на надмірному попиті, який виник на тлі карантину? Нам цього не з'ясувати. Та дуже сподіваємось, що Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України дотримає ці обіцянки і проконтролює зростання цін на соціально значущі товари, аби і справді забезпечити комфортний перебіг карантину для українців та гарантувати продовольчу безпеку. Карантин вносить в життя людей свої корективи, що вимагає пристосування до нових обставин. Змінилось багато – співіснування членів родини, спосіб спілкування, робота. Адаптувалися до нових правил і шахраї, злодії та злочинці. Як наслідок, з'являються нові схеми правопорушень. Крім того, люди бояться, що через кілька місяців буде пік крадіжок та грабежів, адже люди без роботи і не виключено, що рівень злочинності зросте. Що думають з приводу криміногенної ситуації краяни, дізнавалась Ірина Ковальчук. Чи почуваються у безпеці краяни, як оцінюють криміногенну ситуацію в Ужгороді та загалом у Закарпатті під час карантину, чи очікують ріст злочинності? Питання адресуємо жителям одного з мікрорайонів обласного центру. Я думаю, погано. Ужасно. Домушників роботи нету, вдома сидять, мабуть. Бо люди все вдома сидять. Що, люди залишились без роботи, без заробітку, без денег. Я не знаю, чим люди будуть займатися. Буде безпреділ, як звичайно, в нашому государстві. А чим, за що люди будуть жити? Пойдуть воровати. І активізувалися, і будуть. Людей грошей нема, тому вони і активізувалися. І так вони були, а тепер ще більше. Крадуть, і з карточок крадуть, і ну, що вам казати, погано, все погано. І активізувалися, іменно, використовуючи оцей самий час карантинний. Допускається в такому режимі все дозволеність і більше того преступлення всевозможне. От так. Треба бути на чеку, блюстителем порядка. До життя на карантині адаптовуються і злочинці. Вигадують нові схеми та способи наживи. До прикладу, під виглядом соціальних чи інших служб проведення дезінфекції чи доставки товарів додому грабують закарпатців. Захищатися? Ну, у нас все хтось вдома є, це раз. У нас нема, що хтось це, то донька, то я, то внуки, то чоловік, це раз. По-друге, незнайомим людям не відкриваю двері. Якщо там з газового, кажуть, хазяйства чи ще щось, желательно подивитися документи, чи дійсно ця людина з того чи іншого підприємства прийшла до нас. Занепокоєні Закарпатці і масштабами повернення заробітчан. Це може погіршити криміногенну ситуацію в краї. Адже через якийсь час заощаджені гроші закінчаться, роботи немає і не виключення люди ставатимуть на злочинний шлях. Підприємці, особливо які займалися торгівлею і зараз не працюють у зв'язку з карантином, теж побоюються крадіжок. Деякі навіть вивозять товари з магазинів. Ми просто заберемо коробку «Свободна» з магазин наш і все. Є сигналізація, є поліція в город ходить сюди-туди, нету. Здесь взагалі спокійно в Ужгороді. У поліції стверджують, що наразі росту злочинності в краї не спостерігається. Ну, я б так не прогнозував би. Я не знаю, можливо, хтось прогнозує. Я особисто керівник поліції не можу цей прогноз підтвердити нічим. На даний час я бачу спад злочинності. А що буде далі, ми побачимо. Але запевняю, поліція готова реагувати. І якщо на даний час хтось вчиняє злочини, ви, я думаю, як журналіст, вам теж цікаво, ви аналізуєте мережу інтернет, ви бачите, що відбувається у нас в області. І що зараз працівники поліції в умовах карантину, так як розкривали раніше, так і розкривають далі. Це для них підрозділ кримінальної поліції працює на своєму місці. Варто додати, за умов надзвичайної ситуації в країні, закарпатська поліція працює в посиленому режимі, аби забезпечити правопорядок та публічну безпеку краян. Ну і на цьому тижні «Квартал 95» привітав команду президента Зеленського з першим корупційним скандалом, який вибухнув навколо голови Офісу президента Андрія Єрмака. Цитую, особливо його авторів Гео Лероса та Андрія Єрмака. Щиро віримо, що компетентні органи розберуться і нагорода таки знайде свого героя. Нагадаю, народний депутат від «Слуги народу» Гео Лерос оприлюднив відеозаписи, на яких брат голови Офісу президента Андрій Єрмак, Денис Єрмак, проводить переговори про цевлаштування неназваних осіб на певні посади в органах влади. Офіс президента заявив, що жодна людина з відеозаписів не була призначена на топ-посади і зажадав від правоохоронців розслідувати скандал, щоб з'ясувати, в чому справа – в корупції з боку сім'ї Єрмака або ж у злочинних діях Лероса.
У 2020 році державна підсумкова атестація для учнів 4 та 9 класів проводитися не буде. Про це під час проведення онлайн-конференції повідомила ВО міністра освіти Любомира Манзі. З її слів, якщо навчальний рік в Україні буде продовжений і учні відновлять навчання в школах в травні або в червні, освітній процес триватиме до 1 липня. Навчальний рік для випускників 11 класів триватиме до моменту видачі їм документів про освіту. Ну, а продовження карантину до 24 квітня викликало чимало питань у всіх, хто має стосунок до освіти. Українські вчителі знаходять різні рішення – від домашніх завдань у Вайбері до онлайн-уроків. Так, до прикладу, у Виноградівській школі номер 8 вчитель інформатики розробив власну платформу для дистанційного навчання. В інших школах також пристосувались до роботи в умовах карантину. Тож, як відбувається навчання нині, як ставляться до нього педагоги та самі школярі, Світлана Комлєва готова розповісти. Ось так гучно в класах було ще якийсь місяць тому. Зараз в шкільних приміщеннях тихо та порожньо. Запроваджений Україні карантин вніс свої корективи у навчальний процес. Та без уроків та домашніх завдань діти не залишились. Вчителі перейшли на дистанційне навчання через інтернет. Я їм відсилаю свої конспекти, свої завдання. Вони мені пишуть, що зрозуміли, що не зрозуміли. Я відсилаю пояснення. До таких уроків в онлайн-режимі потрохи звикають як вчителі, так і самі школярі. Оксана Гасич, вчитель хімії, каже, працюють переважно у Вайбері. Школярі створили тут групу, де усі спілкуються під час дистанційних занять. Я викладаю в 10-му і 8-му класі. Учні самі запропонували, хоча в нас є і шкільний клас, є сайт, де можна розміщувати матеріали. Учні запропонували мені створити групу. Вони назвали уроки хімії, я з ними по розкладу спілкуюся, тобто ми обумовлюємо. Як в понеділок був урок на таку-то годину, на 10-ту, коли їм проснуться вже. А завдання вони мені присилають на протязі дня. Бо вони пишуть, наприклад, окремо, якщо чогось не зрозуміли, я можу відсилати конкретно дитині ті, яка не зрозуміла. От, наприклад, вона не розуміє цей механізм реакції, я їй пояснюю, відсилаю конкретно їй. А от у Виноградівській ЗОШ 1-3 ступенів номер 8 розробили свою унікальну платформу для дистанційного навчання. У нас вчитель інформатики розробила такий онлайн-сервіс, платформу, Padlet називається. Вона це розташувала на нашому шкільному сайті. На цій платформі ми, вчителі, розміщуємо всі завдання, відеоуроки. Все дуже гарно поділено по класам, тому батьки і діти можуть легко і зручно знайти саме завдання для свого класу, саме для тієї дитинки. У програмі дуже легко і просто навіть для школярів молодших класів знайти свій клас та свій предмет. Ви бачите, що тут розділено все по класах: перший, другий, третій, четвертий. От я вам покажу на прикладі 5-го класу. Тут вчителі виставляють свої завдання, відеоуроки. Школярі та вчителі обирають для себе будь-який зручний спосіб онлайн-спілкування – від Вайбера до Інстаграма. Останній, як правило, лідирує серед учнів середніх класів. Займатися школярі повинні не лише з учителем, а й самостійно, додають педагоги. Дитина може навчатися в будь-який час, вона обирає цей час сама, вона може робити собі перерви, вона може навчатися зранку, ввечері, в обід. Це все залежить від її бажання, бачення і так далі. Дитина заходить на сайт шкільний у розділ «Дистанційне навчання», це так відбувається в нашій школі, і там вона знаходить свій клас. Вчитель кожен сам індивідуально розробляє дату, термін виконання завдань. Тобто, наприклад, один вчитель може дати свої завдання там, на 3 дні, хтось дає свій предмет і дає дедлайн, так, кінцевий термін на тиждень. Наприклад, як я, у мене урок один раз на тиждень, я виставляю відеоурок, виставляю завдання до цього відеоуроку і обов'язково вказую дедлайн, до якої дати дитина може виконати завдання. Такі уроки в онлайн-режимі мають і свої переваги. Діти не перевантажені, менше втомлюються. Та все ж, звичне навчання, за словами педагогів, більш ефективне. У році ми, звичайно, стаємо більш. Ну, вони і вчаться самі, тому що в Ютубі є гарні уроки. Ну, але контроль все-таки на уроці, я на уроці. Там я бачу кожного, там я швидко можу перевірити. Звичайно, діти дуже сумують за школою, за спілкуванням, тому однозначно дітям більше подобається навчання у школі. Ну, це більшості дітей. Комусь подобається і дистанційне навчання, але це дуже маленький відсоток. Все-таки всі сумують за школою, за вчителями, за однолітками, за звичайним життям. Ну а під час карантину педагоги теж часу не гають. Кажуть, для вчителя можливість працювати дистанційно дозволяє більше займатися самоосвітою та шукати нові цікавіші способи викладання. Наскільки ж буде ефективним дистанційне навчання, покаже лише час.
Дехто вважає, що це неефективно, звичайно, на відміну від справжнього такого навчання, яке має бути, але інакшого виходу зараз немає у себе. Батьки школярів також намагаються вникнути у навчальний процес та по можливості допомагають розбиратися з домашнім завданням. Все проходимо по курсах, по заняттях, які вчителі відсилає онлайн. Потихеньку йдемо. Ну, секс цікавіше. Я по очереді роблю математику, історію, зарубіжну літературу. Кажуть, що як вже буде, то будуть перевіряти, як будемо їх у школі йти. Скільки ще буде тривати карантин, наразі невідомо. Та у будь-якому випадку здобувати освіту учні будуть продовжувати і надалі. Попередньо цей навчальний рік в українських школах закінчиться 1 липня. Ну і на сам кінець нашого випуску. В ці дні на передовій лікарі через вимушені карантинні заходи в Україні медичні заклади опинились в непростій ситуації. Вхід на територію, більшість з них закритий, а потреба в донорській крові не зменшується. Мукачівські лікарі цю проблему в прямому сенсі слова вирішують самотужки, здають кров для пацієнтів. Як і чому, Яна Шершун знає більше. У зв'язку з пандемією коронавірусу у світі та випадків зараження в Україні в рази зменшилась кількість донорів крові. В Мукачівській ЦРЛ цю проблему вирішують медики. Не дивлячись на карантин і перенесення планових операцій, донорська кров та плазма потрібні завжди, каже за відділенням переливання крові Мукачівської ЦРЛ Оксана Свалявчик. Вона необхідна для породіль, ургентних хворих, пацієнтів, які потребують невідкладних операцій, та діток. В умовах карантину ми не можемо приймати донорів з вулиці. І в даний час ми виходимо, якщо можна так сказати, на донорах-медиках. Вони активно включилися в процес здавання крові. На даний час вже більше 20 донорів, медиків здали кров. Крові є в достатній кількості, переконують у медзакладі. І додають, проблем нема і в пологовому відділенні. Проте, якби трапилася непередбачувана ситуація і крові треба було більше, контакти медпрацівників, які готові стати донорами, є. В даний час ми маємо всі списки всіх лікарів, взагалі всього медперсоналу з наявністю, з вказанням групи крові і резус-фактора. І якщо нам десь потрібна буде та чи інша група крові, я думаю, що ми вийдемо з ситуації. Не така оптимістична ситуація в Закарпатській обласній станції переливання крові в Ужгороді. Крові там не вистачає. Заклад працює у посиленому епідрежимі, але за звичним графіком. А тому, якщо є можливість, долучайтесь. Спокою та здоров'я на весь тиждень наступний бажаємо, миру та добра і краси. Слідкуйте за новинами на М-студіо, довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації, бережіть себе та своїх рідних. Ми працюємо, а ви залишайтесь вдома. Все буде добре.